У Дніпрі попрощалися із ректором Національного університету імені Олеся Гончара Миколою Поляковим. 21 вересня на 75-му році він пішов із життя. Професор, доктор фізико-математичних наук, вчений у галузі механіки, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат низки державних нагород. У 1966 році він вступив до університету і більше не кидав його стін. Пройшов шлях від студента до ректора. Рідний виш очолював понад 20 років. Микола Поляков зробив вагомий внесок у розвиток фундаментальних напрямів – механіки, дослідження рідин і газів. Його наукові дослідження були тісно пов'язані із конструкторським бюро «Південне». Багато його розробок було застосовано під час проєктування нових ракет. Микола Вікторович був головою двох спеціалізованих вчених рад із захисту докторських дисертацій, членом Національного комітету України із теоретичної і прикладної механіки. У 2012 році його було обрано академіком Міжнародної академії астронавтики. Прощалися із Поляковим у палаці студентів його рідної «Альма-Матер». Віддати останню шану прийшли сотні людей – студенти, друзі, колеги, представники міської та обласної влади. Про нього казали – жив по-справжньому і був справжнім. Це була дуже порядна, організована, дуже наукова людина, керівник. І з добрим серцем, чистою душею, він завжди всім допомагав, вникав в кожну справу. Ну, сьогодні ви бачите, скільки людей прийшло. Не можна не прийти, не вшанувати пам'ять цієї людини. Це велика втрата для вищої освіти сьогодні всієї Дніпропетровщини, всього нашого регіону. Таких керівників, таких вчених дуже мало вже. Я в університеті працюю 25 років, і із них 22 під керівництвом Миколи Вікторовича. Ну, що я можу сказати? Це, ну, так як я почала працювати дуже молодою, це мої самі щасливі роки, і, може, самі щасливі, тому що вони пройшли під керівництвом такої людини.